З настанням зимових холодів водоймище району вкриває крига. Саме в цей час на водні об'єкти виходять любителі зимової риболовлі. За словами рятувальників, такий відпочинок іноді закінчується трагічно. Для того, щоб не потрапити в небезпечну ситуацію, треба знати елементарні речі. Так, різка зміна температури повітря може призвести до тоншення льоду. Безпечним вважається льод для одного чоловіка не менше 7 см, для катання на коньках для одного чоловіка 10-12 см, для групи людей не менше 15 см. Ну, саме головне, коли ви виходите, якщо ви вже вынуждены, да, йти по льду, то йдіть тільки там, де протоптана дорожка. Якщо дорожки нет, обязательно осмотрите територію, нет ли подозрительных участков там, где тонкий лед в большинстве случаев может быть там, где кусты или камыш. Рятувальники зазначають, що більшість трагічних випадків трапляється через власну недбалість та розпиття спиртних напоїв. Якщо ви йдете на рибалку, то скажіть родним, що ви туди йдете і куди. Не ходить на рибалку в ночное время, естественно, не употреблять спиртных напитков перед тем, как уходите. Когда делаете лунку, смотрите, чтобы лунка, ну, далеко от других лунок была. Рятувальники розповіли, як поводитися, якщо ви все ж провалилися під лід. Перво-наперво, звісно, не панікувати. Хотя это очень тяжело, но тем не менее, если где-то поблизости видно людей, покричать на людей на помощь, попытаться выбраться, раскинуться двумя руками, чтобы была больше площадь, и на один бок, на живот, выползти в ту сторону, откуда пришел. И сразу, когда уже выбрался из лунки, на ноги не становиться, потому что лед может лопнуть, и потихонечку ползти к берегу. Надзвичайники запевняють, що кожного року вони проводять профілактичні рейди та розповідають рибалкам про небезпеку, яка може чекати їх на льоду. Кожен рік ми проводимо рейди, ходимо по водним об'єктам, предупреждаємо людей, розповідаємо, як потрібно себе вести, якщо вже вийшло, провалився під льод. Что нужно делать, чтобы не провалиться. И в этом году, я думаю, что мы с января месяца начнем проводить рейды по нашим водным объектам. Тож рятувальники вкотре нагадують правила безпеки на водних об'єктах, бо нехтування ними може коштувати життя.